Павлівський пивний завод, що на Волині, знає чи не кожен мешканець області. Та не тільки. Його історія почалася ще на початку 20-го століття, і нині завод виробляє чимало продукції. Директор заводу Юрій Пікута розповів, як зараз варять пиво на Волині, та які новинки з'являться незабаром. Додатково випускаємо темне пиво і напівтемне, графське, під назвою графське. В планах отже, це вже обладнання вже майже до кінця дороблене. І будемо варити високоплотні пива, темні, вже виведений сорт є, і пшеничне. Ще плюс до цього асортимент. Зокрема, аби зварити якісний продукт, потрібно враховувати чимало факторів. Основною у пивоварінні є якість води. Це українського виробництва. Український солод і хміль вирощений в Україні. Вода своя. Успіх пива залежить, напевно, на 80% від складу води. Тож далі йдемо знайомитися із самим процесом варіння пива. Ось у цих величезних бочках починається весь процес. Завод має багаторічну історію, тож і рецепти пива у нього свої. Усе прораховано до деталей. Починається процес пивоваріння із солоду. Його роблять із ячменю або сортів пшениці. Пивзавод використовує тільки українські інгредієнти. Коли закипіло, процес проходить у цукрині, перекачується в фільтраційний, там, де оця жмиха, вся забирається. Так? І потім оце сусло перекачується на вірпул. Вірпул – це російське завіхрення. І після нього поступає вже в танки попереднього розброджування в підвалах, де пиво стоїть там 4-5 днів. І потім перекачується, коли дрожжі осіли, перекачується в танки до броджування. Тобто у нас від початку до кінця 24 доби треба пройти. Щоб пройшло, щоб пиво стало пивом. Далі йде процес бродіння та доброджування. Він триває кілька тижнів. Директор заводу розповідає, після цього достигле пиво обов'язково потрібно фільтрувати, щоб видалити дріжджові клітини та білковий осад. У висновку, майже за місяць пиво стає пивом. У величезних цехах усі процеси автоматизовані. Від змішування інгредієнтів до розливу та пакування. Це розлив. Механічна кругова. Немає вже такого. На кнопку нажав і поїхав. Ви бачили оператора. Він вже сидить, нічого. Буває там десь, якщо там засвітилась якась проблемка. Треба там чи клапан промити, чи електрика покликати. Окрім пива, на заводі виготовляють і безалкогольні напої, солодку воду та йоданку. Завод успішно функціонує попри усі складнощі і нині працює над розширенням своєї продукції. Зменшилось, так. Да. Зменшилось того, що і... багато і хлопців із заводу пішли на фронт, один і загинув, вже похоронили з нашого колективу. І проблема зараз з людьми, проблема велика, скажімо так, з кваліфікованим персоналом. Але з фахівцями, так. Але так, що беремо непідготовлених людей, тут навчаємо самі. Як колись професійно-технічне училище, то в нас зараз так відбувається, так. Виховуємо кадри самі. У час повномасштабного вторгнення Росії в Україну пивзавод намагається розвиватися попри проблему із кваліфікованими кадрами. Разом із тим підприємство постійно долучається до підтримки української армії, аби допомогти якнайшвидше вигнати окупантів із нашої батьківщини.